Доброго дня, люди мої дорогі. Ну що, п'яте число пройшло. Живі, здорові, бачите, 7 утра зйомку веду. Місто Дніпро, як завжди. З вами я, Олександр. Як завжди, захекався, поки виліз наверх. Від тіля. Як завжди, піднімуся наверх, щоб знімати ролик, захеканий. Ждати ніколи мені віддишку. Ну, та Бог з ним. Так, що можу сказати? Ніч пройшла спокійно, собственно, як я й думав і знав, що нічого не буде з їхніми вбросами. Але напряг все рівно був, і був він із-за того, що все-таки була ж повітряна тривога ночі. І вона мене застала трошки піднапрягтись скрізь сон. Ну, а взагалі, в цілому, скажу так, що це, як на мене, замилювання було глаз, нагнітання обстановки для того, щоб щоб відвести на другий план ті речі, які більш важливі. Ну, це моя думка. Знаю, про що кажу. Не буду оглашати, скажімо так. От. І, як на мене, я б навіть не ходив би в той магазин, би не купував би ту воду, не стояв би в очередях. Ну, я просто знав, що це все бред. От. І розчитано на тих людей, які панікують. Ну, ви ж знаєте, я з тих людей, що не хочу споритись ні з ким. І Сіталія сказала, піди купи воду. Води там чи щось. Ну, що ж, треба йти купувати. Тому Саша пішов, відстояв, як нормальний чоловік, там минут 40 в очередях. І купив води, бацанку 5-літрову за 60 гривень. Як-то отак воно вийшло. Так, ну що ж, в цілому, ніч пройшла спокійно, вітру знову немає, дивлюся, ожидає нас жара прилічна обратно сьогодні. Надіємося, що день буде спокійний і все буде хорошо. А по поводу новин оцих усіх, я вам скажу так, що я їм уже не вірю ні на грам. Я тільки бачу, що вони нагнітають обстановку і людям вкидають вічно, ну, держать напрузі. Треба розслаблятися, в мене взагалі планів ціла уйма, не знаю, в мене планів куча. Мені зараз не до них, не до їхніх оцих всіх вкидів, що вони знущаються з людей. Ото таке. Так що, люди добрі, все буде хорошо. В мене, я ж кажу, що планів куча, щоб там не було. А в мене вже дні розписані наперед, там, ви знаєте, скільки роботи. Так що це все фігня. Не беремо близько до серця, люди добрі. Займаємося справами, живемо одним днем, не знаю. Живемо не як одним днем, а живемо, мріємо, ставимо плани на будуще. От. Працюємо, розвиваємося, все буде добре. В будь-якому випадку, я уверен в цьому. Всім гарного дня, на зв'язку. З вами був Олександр. З вас лайки, підписочка і коментарі. І на зв'язку. Пока-пока.